Вночі окупанти тричі атакували Одесу. Сили протиповітряної оборони відбили ворожі нальоти та збили 15 ударних БПЛА і 8 ракет типу «Калібр». Однак уламки збитих ракет впали на гіпермаркет. Відомо про 3 постраждалих співробітників, їм надали медичну допомогу. Також уламки зачепили гуртожиток. Сили оборони півдня України сповістили, що вибухова хвиля понівечила вікна і балкони у кількох будівлях та побила припарковані поруч автомобілі. На 2 об'єктах спалахнув вогонь. Його ліквідували пожежники. Мер Одеси Геннадій Труханов прокоментував нічні обстріли. Ви бачите, що горить город. Ми поруч з ДСНС, комунальні служби всі працюють, відпрацьовуємо. Заспокоюємо людей. Працюємо. Вночі окупанти обстріляли один з населених пунктів у Запорізькому районі. Головне управління ДСНС у Запорізькій області повідомляє про 3 врятованих та 2 загиблих людей. Унаслідок обстрілу на територіях 2 домоволодінь повністю зруйновано 2 житлові будинки. Пошкоджено ще 2 будинки та у сусідніх повилітали вікна. Близько 2 ночі армія РФ вкотре вдарила по житлових кварталах Херсона. 2 чоловіків 48 та 44 років отримали важкі поранення. У 85-річної жінки травми середнього ступеня тяжкості. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Зазначимо, що всього за кілька годин до цього ввечері російська армія знову атакувала Херсонщину. У Білозерці через авіаудар та артилерійські обстріли пошкоджено щонайменше 12 будинків. Поранення отримала 31-річна жінка та чоловік. Їм надають медичну допомогу. На одраду Кам'янку росіяни скинули 3 керовані авіабомби. Руйнувань зазнали кілька осель. Потерпілих серед цивільних немає. Нагадаємо, сьогоднішній день в Херсонській області оголосили днем жалоби за загиблими. Через російські обстріли за минулу добу 7 людей загинуло, 15 поранено. Зокрема, внаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині загинула ціла сім'я. 12-річний хлопчик, який дістав поранення внаслідок ворожої атаки по широкій балці на Херсонщині, помер у лікарні. Його батько, мама та 23-денна сестра від російських обстрілів загинули на місці. Українські війська за добу провели контрнаступальні операції щонайменше на 2 ділянках фронту та просунулися вперед. У своєму черговому звіті Інститут вивчення війни повідомляє про успішні дії Сил оборони України на заході Донецької, сході Запорізької областей та в західній частині Запорізької області. У відомстві нагадали, повідомлення Генштабу ЗСУ про наступальні операції українських сил на Бердянському і Мелітопольському напрямках. Там наші захисники досягли часткового успіху в районі Роботиного. Своєю чергою кілька російських джерел стверджували, що ворожі війська відійшли з Урожайного, що на межі Донецької і Запорізької областей. Однак учора багато російських джерел спростували ці заяви. Вони натомість заявили, що російські війська все ще займають південну частину Урожайного. Приземлили ворожу пташку. Зранку повітряні сили Збройних сил України відзвітували про збиття на Бахмутському напрямку гелікоптера К-52 «Алігатор» російських загарбників. За повідомленням відомства, російський вертоліт знищив зенітний ракетний підрозділ повітряних сил близько 5 ранку. Вранці міністр фінансів Німеччини Крістіан Ліндлер прибув до Києва. Це його перший візит до української столиці з початку повномасштабного вторгнення РФ. Видання Handelsblatt повідомляє, що у Києві у німецького міністра заплановані політичні переговори. За час повномасштабного вторгнення Україну також відвідували канцлер Німеччини Олаф Шольц і кілька міністрів. Під час авіашоу у Детройті розбився радянський винищувач МіГ-23. Пілот та 2 член екіпажу катапультувалися. Про це повідомляє прес-служба аеропорту Детройта. Аварія сталася під час демонстраційних польотів. Винищувач упав на паркування житлового комплексу в місті Бельвіл, пошкодивши декілька автомобілів. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Пілота і 2 члена екіпажу госпіталізували, однак відомо, що серйозних травм вони не зазнали. Федеральне авіаційне управління США розпочало розслідування причин, що призвели до аварії. Зазначимо, що МіГ-23 – це багатоцільовий винищувач радянського виробництва. Його взяли на озброєння у 1969 році. Серійне виробництво припинили у 1985. Літаки експортувалися у понад 20 країн. Втиснув у свою вантажівку нелегалів і втік.
У Чехії у автомобілі з угорськими номерами виявили 62 мігранти. Водій зник з місця події. Видання «Чеські новини» повідомляє, що порушників затримали поблизу чеського міста Бруно. Поліцейський дорожній патруль хотів провести звичайну перевірку транспортного засобу і направив його в зону відпочинку. Однак водій, очевидно, розгубився, залишив машину на паркувальній смузі і втік, повідомив речник поліції. Інцидент стався на автомагістралі Д1 на рівні села Ржічки в районі Бруно-Відек у напрямку Праги. Поліція у справах іноземців Південної Моравії встановлює особи пасажирів та їхнє громадянство, щоб викликати перекладачів для допиту.